Бігмани. У Коломиї відбувся бізнес-форум. У Писанкову завітали топові бізнесмени країни. Хедлайнером заходу став Євген Черняк, бізнесмен, який входить у топ-100 Forbes, відомий бізнес-спікер. Окрім нього, таємницями успіху ділилися інші успішні бізнесмени країни. Бізнес-форум у Коломиї – це проєкт новоствореної бізнес-спільноти. Ідея заснувати організацію належить місцевому підприємцю Ігорові Дідику. Основна мета діяльності організації – це згуртувати коломийських підприємців задля взаємного розвитку бізнесу у місті. Ігор поїхав у столицю, аби порадитись з успішними бізнесменами, як створити у невеличкій Коломиї бізнес-спільноту. Йому порадили організувати масштабний форум і запросити виступити топових спікерів країни, серед яких один з найуспішніших бізнес-ораторів Євген Черняк. Ігорові вдалося поспілкуватись із ним і запросити у Коломию. В кінці зустрічі я до нього підійшов і кажу, якщо ми зберемо у Коломиї 500 чоловік, ви до нас приїдете? Він каже, так, приїду. Я тоді взяв телефон, кажу, можна на камеру? Він каже, можна. І він озвучився на камеру. Після того у нас було ще десь 2-3 тижні таких переписок, переговорів. От. І в кінці все ж таки ми змогли це зробити. На організацію такого масштабу дійства витратили усього 3 тижні, розповідає Ігор Стражник, місцевий підприємець. Каже, працювали інтенсивно та результатом задоволені, адже бізнес-події такого рівня проводять лише у великих містах. Та й промовців важко запросити у районні центри. Зібрали молодих активних підприємців і в центрі міста біля Писанки записали відеозвернення до Євгена. І Євген погодився приїхати, при тому, що він не їздить по маленьких містах. Це взагалі нонсенс, дуже багато людей не вірить. Окрім Євгена Черняка, на дійстві виступали не менш успішні промовці, зокрема Олесь Тимофеєв, інтернет-підприємець гуру маркетингу Андрій Остапчук, засновник клубу бізнесменів Європи Young Business Club та Дмитро Макаров. Він хоч і наймолодший серед спікерів, та не менш успішний. У свої 18 юнак вже є мільйонером та людиною з книги рекордів України. Свій бізнес Дмитро започаткував ще в 14 років. Сьогодні в його компанії понад 100 працівників, а річний дохід організації – 9 мільйонів доларів. Заробляють на рекламі в інтернеті. Я пішов зі школи на початку 9 класу, бо мав мету заробляти гроші. І я до неї йшов. У 15 років я вже відкрив офіс. У мене працювали люди. І ось нещодавно мені виповнилось 18. І я вже маю велику успішну компанію. Ми працюємо з рекламою у блогерів. Це Ютуб та різноманітні соціальні мережі. Це лідери думок. Це нові формати, які дають дуже плідні результати. Такі бізнес-форуми потрібні, як мінімум, у масштабах країни, щоб з'являлось більше підприємців і розвивався бізнес в Україні. Тоді, відповідно, розвиватиметься і сама Україна. Розрахований захід не лише на підприємців, а й усіх, хто бажає розпочати свою справу. До слова, завітали на дійство не лише коломияни, а й мешканці сусідніх областей. Організатори розповідають, що приїхали поспілкуватись з бізнес-ораторами навіть люди із Дніпра. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК.